Нові тролейбуси звеселяють око яскравою фарбою і різнокольоровими кульками. За традицією, перший виїзд на лінію урочистий, а перші пасажири – журналісти, газет і телевізійники. Найбільше ж новій техніці радіють водії. Гарний, комфортний, зручний. Ну, новий тролейбус. Ну, новий є новий. Нові тролейбуси придбали за кошти державного і міського бюджетів. Разом вони коштують 8 мільйонів 300 тисяч гривень. Плюс 1 200 000, на які купили оперативно-службову машину на випадок аварій. Техніка вітчизняного виробництва, комунальники кажуть, хороша. Це тролейбуси виробництва Луцького заводу «Мотор Моторс». Вони надзвичайно комфортабельні на сьогоднішній день, вони зручні для пасажира, вони надзвичайно зручні для водія. Ми маємо сьогодні 5 камер відеоспостереження у нашому тролейбусі, маємо надзвичайно економічний тяговий двигун, який дає порядка 40% економії електроенергії, яку споживають старі тролейбуси. Звичайно, я думаю, що вартість, напевне, вже не зміниться у 2016 році. Вона десь приблизно буде така, як і на сьогоднішній день. Але думаю, що краще вже нічого не потрібно, тому що ці тролейбуси відповідають зразкам європейським. У салоні безкоштовний Wi-Fi перевірили, працює. Нові тролейбуси додалися до сотні старих. Комунальники не втомлюються їх ремонтувати. Але наразі в електротрансі виникла нова проблема. Катастрофічно не вистачає водіїв тролейбусів. На балансі підприємства знаходиться 105 тролейбусів. На лінію виходить кожен день 72-75 тролейбусів. Підприємство має можливість випустити порядка 90-95 тролейбусів, а на превеликий жаль, ми не маємо можливості забезпечити їх водіями. Ми маємо сьогодні дефіцит таких кадрів, як водій. Порядка 30-35 чоловік на сьогодні нам би вкрай було б необхідно. Водіїв тролейбусів міська влада обіцяє готувати у закладах профтехосвіти, а ще планують і надалі розвивати в обласному центрі цей екологічно чистий транспорт. Кажуть, у найближчій перспективі з'єднати тролейбусним сполученням мікрорайони Дубове і Ракове. Технічне оновлення також триватиме. Цього року обіцяють придбати щонайменше ще 2 нових тролейбуси. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.